пішки на 9-й поверх. В одній руці пакети з продуктами, в іншій – дитина. Через те, що ліфт у новобудові на вулиці Параджанова вже півтора року не запускають, жителям щодня доводиться додому підійматися пішки. Ми тут живемо вже близько року. З першого по 9-й поверх ми підіймаємося тобто разів 4-5. На добу. Дуже тяжко підійматися з маленькою дитиною на 9-й поверх та ще й з пакетами в руках. Мешканці будинку писали звернення як до компанії-забудовника, так і до обслуговуючої компанії, але безрезультатно. В нашому будинку проживають літні люди, проживають матусі з дітьми, яким дуже важко підійматися на 8-й, 7-й, 9-й поверх. Нам навіть не обіцяють, коли ці ліфти будуть запущені. Сам забудовник на контакт не виходить, а ми понадсилали листи і в ЖЕК, і до забудовника. Наразі, на даний момент, ми відповіді ні від одних, ні від інших не отримали. У компанії, яка утримує будинок, коментувати ситуацію відмовилися. Вибачте, але коментарі я не надаю. До забудовника звертайтесь. Проте у компанії-забудовника кажуть, що вводити ліфти в експлуатацію має балансоутримувач. Це в експлуатуючу організацію, дом здав, що такі коментарі. Ми построїли дом, дом здалі. Ти установлені, вони повинні бути підключені, там, заключені роботи, заключені договори з компанією. Але за нормами будинок має вводитися в експлуатацію разом з ліфтом, зазначає експертка з ОСББ. Але так, як ці послуги, вони дороговартісні, саме реєстрація ліфта, то сплачує ці послуги забудовник, не управляюча компанія, а саме забудовник. Це його прямий обов'язок, такий як забезпечити водовідведення, водопостачання, теплопостачання, газопостачання. У випадку, якщо мешканці будинку так і не знайдуть спільної мови з забудовником, вони можуть звернутися до суду з позовом на цю компанію. Полтавське телебачення, ПТВ.